Спасибі, що залишаєтеся на сьомому телеканалі. Лайв-студія триває. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. За декілька хвилин у сусідній студії разом з бізнесменами буде моя колега Олена Ротарі. А зараз до такої теми. На карантині українці почали більше депресувати. Такі дані соціологічної групи «Рейтинг». Згідно дослідження, в українців зафіксували ознаки тривожності, паніки, втоми і розладів сну. На цю тему спілкуємося з Оленою Князєвою, кандидатом соціологічних наук. Вона з нами відеозв'язком. Олена, я вас вітаю. Олена, як ви нас чуєте? Зараз є певні технічні проблеми. Наші режисери намагаються зв'язатися з Оленою Князєвою. Це кандидатка соціологічних наук. І, власне, у неї ми і дізнаємося, чим же зумовлені такі ось панічні настрої в українців під час карантину. А також після Олени почуємо ще одну точку зору. До нас долучиться Ганна Ятвецька, також кандидат соціологічних наук, доцент кафедри соціології імені Мечнікова. Ну і вже підказують режисери, з нами відеозв'язком Олена Князєва. Олена, я вас вітаю, як ви нас чуєте? Хорошо, слышу, добрий день. Отож, є такі дані від соціологічної групи «Рейтинг», що під час карантину українці почали більше депресувати. Чим зумовлені такі ось панічні настрої у наших громадян? Ну, на самом деле, конечно же, объяснений очень много, и, наверное, это больше вопрос к психологам, чем к социологам. Социологи зафиксировали изменения в эмоциональном состоянии, но я бы хотела, вот, чтобы не распространять панику, нам нужно немножечко успокоить наших все-таки зрителей в том, что, да, действительно, может быть, тревожность и повысилась, но она не повысилась. Критически. То есть мы понимаем, что люди оказались, в общем-то, непривычной для себя ситуации. Да? Многие уже месяц находятся на самоизоляции. Это, то есть мы лишились привычного образа жизни, и изменяется наше социальное поведение, меняется коммуникация и так далее. И, безусловно, это не могло не сказаться на нашем социальном самочувствии. С другой стороны, безусловно, та ситуация, в которой сейчас находится и Украина, и практически весь мир, я имею в виду ситуация пандемии, да, она вызывает определенные паники и страхи, потому что, ну, ни для кого не секрет, что люди относятся к своему здоровью как высшей ценности, и, соответственно, страх, болезни и боязнь заражения – это один из топовых страхов. И, естественно, это повышает состояние тревожности. Мы видим, что и по результатам опросов людей сейчас есть два основных страха, которые задвинули все основные страхи на задний план. Это страх болезни, причем в большей степени люди переживают не за себя лично, а за своих близких. И второй страх — это уже производное, да, это следствие пандемии, это потеря работы, это экономическая кризис, о котором очень много говорят, и в общем-то, люди уже сегодня, после месяца самоизоляции, сталкиваются с определенными материальными проблемами. То есть вот эти два страха, они накладываются в отпечаток, и безусловно, как бы... Зараз у нас є певні... технічні проблеми зі звуком, я так розумію, є картинка. Олена, зараз ви нас чуєте? Будь ласка, режисери просять поправити вас навушники. Тоді давайте ще раз спробуємо зв'язатися з Оленою Князєвою. І ми ще... Олена, зараз ви нас чуєте? Тож, я прошу ще раз режисерів перенабрати Олену Князєву, і ми дослухаємо її думку. Також паралельно, будь ласка, зателефонуйте Ганні Ятвецькій, і також ми дізнаємося,
А що вона гадає з приводу того, чому збільшується тривога в українців під час карантину? А певно, що все залежить від фінансового стану українців. Якщо він, якщо є гроші, у нас то і моральний стан відповідний. Якщо з фінансами дійсно є велика проблема, а вона наразі така існує, то і моральний аспект залишає бажати кращого. Також згідно ось цього дослідження рейтинг, жінки краще адаптувалися та призвичаїлися до змін, а чоловіки фіксуються зростання депресії. Це дуже цікавий момент. І ось мені підказують, що знову повернулася Олена Князєва. Олена, як ви зараз нас чуєте? Да, слышу, все нормально. Тож, я ще озвучив таку інформацію, що згідно дослідження рейтингу, жінки краще адаптувалися до карантину. Чи є у вас пояснення цьому? Ну, сложно сказать. Я, честно говоря, таких данных не встречала, но я могу просто дать свою интерпретацию. Да? И здесь вот, наверное, проблема заключается еще и в том, что вот этот вот карантин, он в большей степени сказался на поведение и вот, наверное, вовлеченности, да, женщин в сам процесс, потому как, наверное, женщины — это та категория людей, которые испытали на себя трудности карантина в большей степени, поскольку им многим пришлось совмещать и роли, если кто остался на работе, да, то они удаленно работают, при этом они постоянно находятся дома, соответственно, они выполняют и свои семейные роли. То есть у них, если есть дети, да, то они должны контролировать еще учебный процесс, заниматься воспитанием, при этом кормить семью с утра до вечера. И, естественно, нагрузка на женщину, она как бы увеличилась. Что касается адаптации, ну, я могу сказать, что, наверное, знову у нас проблема зі зв'язком, тим не менше. Основний меседж. Олена, зараз як ви нас чуєте? Олена, як ви нас чуєте? На жаль, все ж таки не вдалося відновити зв'язок, але основну думку від Олени Князєвої, кандидата соціологічних наук, ми почули. І зараз з нами телефоном Ганна Ятвецька, також кандидатка соціологічних наук. Ганна, я вас вітаю. Доброго дня. Отож, щойно ваша колега Олена Князєва говорила про те, чому жінки більш краще адаптувалися до карантину, у них менше проявляється депресія, ніж чоловіків. А тут цікаво почути вашу точку зору. Чому так відбувається? Ну, смотрите, я особо не вижу большой разницы между, по исследованию между женщинами и мужчинами. По конкретному этому исследованию, если мы говорим об исследовании рейтинга. Вот. Но, в принципе, женщины чисто физиологически и психологически больше, легче адаптируются к длительным нагрузкам. Поэтому, да, действительно, если мы будем говорить глобально, то женщины, то есть, в принципе, исследование ничего нового не показало. Женщины действительно лучше адаптируются, чем мужчины, к вот таким длительным нагрузкам. То есть это чисто и психологически, и физиологически, женщины на это рассчитаны больше. А щодо вікової групи, хто найбільше піддається панічним настроям? Ну, вы понимаете, вот я когда посмотрела полную версию исследования, с точки зрения ошибки, если мы будем брать ошибку выборки во внимание, то там принципиальных различий нет. То есть нельзя сказать, что есть принципиальная разница, которая статистически значима, между разными возрастными группами.
Ну да, пожилые люди и средний возраст более, скажем так, показывают большую тревожность, но это понятно, это тоже объективно, естественно, поскольку пожилые люди оказались, да, они более уязвимая группа, с одной стороны, а средний возраст – это те, на кого ложится основная нагрузка во всем, скажем так, да, и в, грубо говоря, в добыче денег, и в обеспечении тоже пожилых людей тех же. То есть, ну, все очень сильно естественно. Ще таке питання, оскільки ви знаєте, сьогодні Кабмін продовжив карантин, як мінімум, до 11 травня. Ось це якось вплине на моральний аспект українців, які всі чекали, що 24 числа він закінчиться. Можете ще раз повторити питання, я не услышала, там якісь помехи були в самому початку. Сьогодні Кабмін продовжив карантин до 11 травня. Це якось вплине на моральний аспект українців, які чекали, що все закінчиться 24 квітня? Ну, звісно, це повлияє, оскільки люди вже дуже устали, і люди дійсно дуже багато оказались без роботи, дуже багато пострадали в плані доходу, у кого-то уменьшився значительно доход. И, скажем так, у большинства тех, кто пострадал, нет никакой подушки безопасности. Поэтому, к сожалению, ну, люди пострадают, и продолжение карантина очень негативно скажется на большинстве людей. То есть здесь нужно думать о том, как поддержать вот эту основную массу людей, которые потеряли в доходах, и особенно тех, да, у кого, кому, скажем так, работодатели платят от того, что, то есть, человек работает, ему платят, он не работает, ему не платят. Вот, то есть, и таких людей достаточно много, и они оказались в очень тяжелом положении. Я дякую за вашу точку зору. Спасибі, що долучилися до роботи лайв-студії. Ганна Ятвецька, кандидат соціологічних наук, була з нами телефоном. Ну, а далі я вже готовий передати естафету своїй колезі Олені Ротаріо, але перед цим поставлю питання. Олена, ось дивись, згідно дослідження рейтингу, жінки краще адаптуються до карантину і менше знаходяться у депресії, ніж чоловіки. Чи є у тебе пояснення? Я бы не разделяла гендерно, потому что я как раз за гендерную политику. Так что я думаю, что тут, наверное, без разницы. Женщины, наверное, легче переносят карантин, потому что они в большинстве своем больше сидят дома. Но некоторые женщины, некоторые работают, как мы, например. А чоловік, який залишився без роботи, я думаю, що весь час дома йде знайти кошти, аби прогодувати сім'ю. Ми ж бачимо процент розводів в Китаї, я думаю, що це якраз то саме время, коли мужчина і жінка оказалися на одній території, на одній кухні, на одній гостинній, спальні, і я думаю, що тільки з цим зв'язано. Я дякую тобі, далі повністю передаю тобі слово. Эфир «Седьмого» продолжает лайв-студия, и тема нашего эфира «Корона-кризис нет двойным стандартам». И сегодня в гостях